Сестричко, пора прокидатись. А то тебе годі з ліжка підійняти, Сонько. Сьогодні ж день перед Хеловіном, потрібно готуватися. Ну ладно, цей раз тобі нічого не буде. Точно, то ж завтра Хеловін. Ага, уявляєш, а ти так ж любиш це свято. А знаєш, прикольно, ти придумала мене з хлопавки розбудити. А знаєш що, я хочу макіяж на Хеловін, зробиш мені? Обов'язково, але спочатку йдемо митися і снідати, а потім будемо прикрашати кімнати. Ага, добре! Ой, я вже так проголодалась. Ням-ням. А поки ти їси, я покажу, що я купила для оформлення нашої кімнати. Це кульки. Маркер, нитки, марля і сміттєвий мішок. Мішок? Ти що, зібралась прибирати? Та ні, з нього ми будемо робити павутинку. Ого, як цікаво! Я все покажу, буде класно. Ну все, я поїла, було дуже смачно, дякую. Ходімо готуватися до Хеловіна. Так, ходімо. Так, робимо спочатку привида, для цього нам потрібно. Марля, маркер, кулька та нитка. Так, для привида нам потрібна біла кулька, надуємо її. А давай я надую кульку. Добре, надувай. Фух. Ой, получається. Глянь, яка вона красива. Ага, ти молодець. А тепер намалюємо нашому привиду очі та ротик. Давай! Малюємо маркером очі привиду. Ось так. Одне око та друге. І замальовуємо. А потім ще намалюємо ротик та також замальовуємо. Так, привиди намалювали. Тепер беремо марлю. І ось так. Накидуємо на привида. Ось. Ой, як виходить класно. І ось так зав'язали ниткою. І ось тут я його повішаю. Можна, до речі, ще на скотч приклеїти. Красота? Вау, який красунчик у нас вийшов! А тепер робимо павутинку для павучка. А якого павучка? Ось цього! Ой, Боже, та він як справжній! Ага, точно як справжній. Тепер дивись, як ми будемо робити павутинку. Складаємо мішок. Ось так. Розкладаємо мішок, складаємо, обрізаємо краєчки. Там, де закривається мішок. Ага, так вирізаємо. І ось так складаємо, кутик до кутика. Треба це все ще запам'ятати. Обрізаємо все лишнє, що торчить, на півкругу. І так, що 2 сантиметри, не дорізаючи до кінця, також обрізаємо. Потім через одну обрізаємо кінчики. І можемо відкривати нашу павутинку. Все розклали і вуаля! Ось така павутинка вийшла. Настя, а давай я теж спробую зробити павутинку. Тримай тоді сміттєвий пакет і роби ще одну. Ищи.
Так, ось що в мене вийшло! Вау, круто в тебе вийшло! Я йду і повіщаю на кухню! Добре, йди! Думаю, ось тут буде класно! Приклею скотч. Ще приклею паучка. Як справжній. Нам ще залишилось надути кульки і потім запалити свічки. Ой. О, тато прийшов! Ого! Нічого собі ви, дівчатка, прикрасили! Який привид класний! Молодці, молодці! Ой, я щось проголодався, йду на кухню. А ви тут продовжуйте прикрашати. Вам дуже гарно виходить. Ой, щось сніснемо. Що це? Що це? Тату, та це ж наш павучок. Гарний, правда ж? Ага, не то слово. А що це, ви кульки надаваєте? Давайте я вам допоможу. І так не маю що робити. О, супер! Нам знадобиться твоя допомога. Йдемо надувати. Добре, шпандьорик. Ва-ва! Супер. Краса, правда? А тепер йдемо робити смаколики і павучки. Ну що, робимо павучків? Що нам для цього треба? Для павучків нам потрібно Орео, палички або краще соломку. І білий шоколад. Цікаво. Печиво Орео. Крутим. Ставимо ніжки. Ніжки можна зробити з соломки. І прикріпляємо. А очки як робити? Очі можна зробити з білого шоколаду вирізати. Точно, можна вирізати з білого шоколаду. Але я вже купила готові. Ось такі. Їх можна їсти. Я їх макаю на гарячий шоколад розтоплений, щоб гарно скріпити. Ось. І ось така красота виходить. Вау, який класний получився! Та хочеться його і з'їсти. Тепер все акуратно ставимо на тарілку. Тепер акуратно я ставлю. Настя! Настя, а зроби мені макіяж. З павутинкою зможеш? Зможу. Ходи робити. Ура! Давай, сідай, я дістаю косметику. Ой, клас! Я так люблю Хеллоуін! Нам потрібні тіні, помада та підводка. Так, починаю малювати павутинку. Тільки не рухайся. О, гарно виходить. Тепер давай губи намалюємо. Ага, давай. Все, готово. Іди дивись в дзеркало. Так. О, вау, який класний макіяж. Яка класна павутинка. Дякую. Прикольно вийшло. Сама не думала, що так вийде. Йдемо в нашу кімнату, глянемо, що там. Діточки, я вдома. Мамочка, мамочка, дивись, яка я красива. Вау, а це що в тебе таке намальовано, павутинка? Так, завтра Хеллоуін і ми вже готуємося. Ходи в кімнату, покажемо, яку ми красу з Настею зробили. Хеллоуін? Ходи, цікаво, цікаво. Як тобі? Ого, як гарно ви все
прикрасили. Ну і молодці. І зовсім не страшно, а то хіба всі лякають і лякають. Супер. Ви тут грайтеся, а я йду на кухню. О-о, мама пішла на кухню. О-о, дівчатка, зараз буде. Ой, то діти мають чим зайнятися. Де в нас колись Хеллоуін був? Лякали маму. О-о. Ой, та ось такий павук там. Ага, та це ви. Ой. Ой, всічно вийшло. Діти. І напишіть в коментарях, як ти святкуєш Хеллоуін, і не забудь поставити вподобайку.